В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Під домашнім арештом залишили водія, котрого підозрюють у скоєнні смертельного ДТП у середмісті Хмельницького. Таке рішення ухвалив сьогодні в день Хмельницький міськрайонний суд стосовно водія, який 20 лютого близько 14 години на перехресті вулиць Грушевського та Героїв Майдану збив жінку на пішохідному переході. Внаслідок травм, несумісних з життям, потерпіла померла до приїзду карети швидкої. Старший слідчий відділу розслідувань Національної поліції області Сергій Гонтар, який займається розслідуванням обставин ДТП, клопотав про тримання водія під вартою строком до 60 діб. Його клопотання без змін підтримала прокурор Марія Мельничук. Адвокати підозрюваного Володимир Ніколайчук та Андрій Рибачок клопотали про тримання свого клієнта під домашнім арештом. Мною разом з погодженням з прокурором відділу прокуратури Хмельницької області Мельничук було звернено з клопотанням, вище вказаним, щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного на 60 діб. Але суддя розглянув дане клопотання і прийняв рішення щодо застосування до останнього міри запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Олександр Сарбей клопотання слідчого задовільнив частково. Підозрюваного звільнили з-під варти в залі суду з подальшим триманням під домашнім арештом з 21 до 6 години до 19 квітня цього року із забороною покидати в цей період своє помешкання без дозволу слідчого, прокурора чи суду. Також у підозрюваного вилучать закордонний паспорт та інші документи. Чоловіку загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом на строк до 3 років або безстроково. Програму розвитку кінофікації розроблять на Хмельниччині. Про це повідомила начальниця управління культури, національності, релігії та туризму облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, програма дозволить грошима підтримати державні кінотеатри, фінансування яких нині припинено. Ще 10 років тому державні кінотеатри були в кожному з 20 районних центрів. І саме через відсутність фінансування, каже Ірина Трунова, їх кількість зменшилася вдвічі. В результаті у маленьких містечках втрачається глядач нового українського патріотичного фільму, додає директор обласної фірми «Кіновідеопрокат» Андрій Олесь. Це Хмельницький кінотеатр «Планета». Щодня тут демонструють стрічки українського та іноземного виробництва. Щотижня репертуар фільмів оновлюється. Кожен четвер у нас відновлюється репертуар і один-два прем'єрних фільми у нас заходять. Хмельничанка Віталіна Курманська відвідує кінотеатр «Планета», аби переглянути стрічки, які вийшли у прокат. Каже, чи не з дитинства пам'ятає саме цей кінотеатр. Було б непогано, якби цей кінотеатр не закривали і не приватизували, тому що він має дуже зручне розташування, і всередині великі кінозали зручні. І я ходила сюди ще дитиною, і тепер вже вожу свою дитину сюди. Хмельничани відвідують покази стрічок українського виробництва. Державні ж кінотеатри зацікавлені у показі вітчизняних фільмів не тільки ігрових, а й національно-патріотичного спрямування, каже Андрій Олесь. Та додає, такі фільми відвідують менше. Ми це здійснюємо залученням таких от культпоходів, грубо говоря, кажучи радянською мовою. Але це та діяльність, яку не буде робити приватний кінотеатр. Не буду називати їх назви, але вони не будуть робити льготних показів. Та якщо у кінотеатрі «Планета» збираються глядачі, то у районах області подивитись фільм на великому екрані жителі не можуть через відсутність кінотеатрів. З 20 залишилось 9. Колишні державні кінотеатри стали приватними. У січні 2017 року припинилось фінансування з обласного бюджету кінотеатру «Планета». На сьогоднішній день можливо знято фінансування з розрахунку на те, щоб подивитися, рентабельний цей комунальний заклад обласної ради чи не рентабельний. Є ще комунальні, які треба сплачувати, а це надзвичайно складно. Якщо вони заробляють на заробітну плату і платять комунальні, то на розвиток самого кінотеатру «Планета» не залишається нічого. За словами Андрія Олеся, у планах все ж відновити мережу державних кінотеатрів на Хмельниччині. Держава планує через Держкіно України нову програму по відродженню комунальних підприємств саме на районних кінотеатрах. Тому що вони стоять без роботи, персонал звільнений, і самі ці будівлі руйнуються. Ми плануємо
відновити мережу у Хмельницькій області. Аби державні кінотеатри функціонували та були рентабельними, окрім їхньої фінансової підтримки, працівники цих закладів мають заохочувати глядачів. Це означає абонементна, можливо, мережа або якісь інші форми співпраці з цими закладами виховними, освітніми і так далі, які повинен проводити кінотеатр. З найменшого віку, з дитячими садочками, за суто символічну ціну або навіть безкоштовно продовжувати цей процес у школі, тому що вся українська література і вся українська історія і вся українська культура у нас сьогодні передана і може далі передаватися засобами кіно, кіномистецтва. Поки ж начальник обласного управління культури, національності, релігії та туризму Ірина Трунова запевняє, знищувати державні кінотеатри, зокрема «Планету», не будуть. Ми будемо подавати на розгляд депутатського корпусу програму розвитку кінофікації, і тоді вже будемо бачити, можливо, потрібно допомогти їм з фінансами в літній період. Можливо, можна 50% на 50%. Ну, одним словом, поки що гостро питання знищення кінотеатру «Планета» не стоїть. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля-Центр. 24-те позачергове пленарне засідання Хмельницької обласної ради закінчилось. Про це повідомляє наша кореспондентка Світлана Поробок. За її словами, на розгляд депутатів винесли два питання порядку денного – звіт про виконання обласного бюджету за 2018 рік та внесення змін до обласного бюджету Хмельницької області на 2019 рік. На пленарному засіданні депутати більшістю голосів розподілили капітальні видатки обласного бюджету. Як повідомляє моя колега, на позачерговій сесії зареєструвалися 69 із 84 депутатів. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт з монтажу нового обладнання відсутнє електропостачання на кількох вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світло вимкнули до 16-ї години на вулицях Пшенична, Старосадова, Яблунева та Польова, що у мікрорайоні Книжківці. Ускладнення погодних умов очікується на Хмельниччині через проходження атмосферного фронту. Про це розповідає Юлія Грабар, синоптик Хмельницького центру з гідрометеорології. Впродовж доби випадатимуть помірні опади, сніг та мокрий сніг з утворенням снігового покриву. Місцями спостерігатиметься ожеледь, вночі та вранці – налипання мокрого снігу. В денні години місцями хуртовина, також прогнозуємо на дорогах ожеледицю, вітер західний з переходом на північно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду, температура повітря. По області протягом доби від 1 градусу тепла до 4 градусів морозу. У Хмельницькому також протягом доби від 0 до 2 градусів морозу. В наступні 4 доби опади поступово припиняться. За словами Юлії Грабар, 23-го та 24-го на Хмельниччині знизиться температура. Вночі від 4 до 10 градусів морозу, вдень від мінус 3 до 2 тепла. В наступні дві доби температура повітря підвищиться, вдень до 6 градусів тепла. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!